Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тому що у нас сьогодні в гостях співзасновник однієї з компаній, які зараз, напевно, є в Україні чи не найцікавішими з цієї точки зору, бо від них залежить дуже багато що. Прямо, скажімо, виробництво БПЛА. А я думаю, ви всі прекрасно розумієте, наскільки це важливо стало частина нашої обороноздатності в умовах, коли військову допомогу, ну, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Сподіваюсь, сьогодні Сенат нарешті прийме цей закон і нарешті американська допомога піде, але ми прекрасно розуміємо, що це таке. Знаєте, сьогодні вона є, завтра і нема, а нам треба своє. І тому, відповідно, БПЛА багато в чому зараз закривають ці дірки, які виникли на фронті через те, що у нас не вистачає артилерії, того. Тепер ми це все намагаємось закрити використанням БПЛА. Чи це можливо? Чи закриємо? Наскільки у нас є можливості, враховуючи той факт, що все одно дуже багато чого ми продовжуємо закупати в країні, яка, якщо є не відкритим союзником Росії, то в усякому разі дуже хорошо, все одно, скажімо, другом великим Росії ми про Китай. От про все це ми зараз будемо говорити з паном Андрієм Штепою, як я вже сказав, співзасновником компанії Air Unit. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю, дякую за запрошення. Ну от, власне, вам перше питання. Як вам здається, бо, звісно, артилеристи, всі мої знайомі від цього питання зразу починають дуже сваритися на тему, що БПЛА все замінять, не замінять, да? Але от мені цікаво, ви як співзасновник. Ну, тобто, всі кажуть, що за дронами майбутнє. Чи ви згодні, що БПЛА можуть в перспективі замінити майже всі в от нинішній діючі системі озброєння? Чи є це, от, власне, от тим золотим ключиком, який для української армії може допомогти в цій ситуації, в якій ми зараз є? У мене є з цього приводу одна єдина думка. Якщо її порівнювати, наприклад, з артилерійськими БК, то постріл артилерії, він, я думаю, десь плюс-мінус лягає в вартість вильоту камікадзе, який несе якийсь БК, має якусь компонентну базу. Він дорожчий, я думаю. Ну, багато, насправді. Ну, дивлячись, який, звісно. Дивлячись, який. Да. Я ж тільки з цієї точки зору, якщо брати якусь середину. Є з тепловізійними камерами, які підвищують прайс там на ікси, скажімо так, системами машинного зору. Це теж не дешева технологія, які потребують потужні процесори на борту, а предвстановлені для обчислювальних потужностей самої системи і механізмів. Я до чого? Що очевидно, сама ефективність використання дрону як керованого боєприпасу, який з дуже високою вірогідністю вражає необхідну ціль і місію виконує, з якою його запустили, то в артилерійському випадку це певні є пристрілки і витрата самих БК. В цьому є перевага. З іншого боку, сам оператор має велику затримку в експлуатації. Тобто ви не можете летіти один за одним, і сам час польоту у вас займає більше часу, ніж постріл артилерії. Тут немає такого, як замінник або незамінник. Дрони, очевидно, внесли і дали всім зрозуміти той факт, що вони дійсно зброя. Вони дуже сильно змінили нинішню війну, і сама радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба вийшла разом з дронами на зовсім інший рівень, і на даний момент сама боротьба, я не знаю, це може буде інше питання, але вона, очевидно, відстає від самої технології розвитку радіочастотного сигналу. Ну, звісно, я би зараз вам міг накидати кучу причин, де, не те, що артилеристи це завжди кажуть, що дивіться, БПЛА долітає, ну, давайте скажемо, якщо це найкращий виробник, навіть якщо ми про FPV говоримо, да? Ну, якщо це 3-4 з 10 долетить до цілі, це, ну, це мега просто. Враховуючи реп, враховуючи помилки людини, враховуючи, ну, ви краще розумієте, чому. Артилерійський снаряд, ви праві, але з іншого боку, коли прилітає снаряд з БЧ 50-60 кілограмів, то навіть якщо він прилітає в радіусі там 20-30 метрів, плохо буде всім. А 2-3 кілограма – це відійшов 10 метрів і вже... Розумієте, в чому проблема? Це ж теж завжди питання співвідношення, так би мовити, БЧ, дальності і так далі. Тобто, ну все одно ж у нас поки немає, на жаль, FPV-шки, які працювали би, умовно, на 40 кілометрів, а це Азербі є на 40. І артилерії у нас немає такої кількості, щоб всіх, наприклад, операторів зараз на неї пересадити. Це ви праві, звісно. Но всім треба все одно дрони. Я просто чому питаю, тому що розумієте, ну от я розумію, що тут, напевно, немає єдиної відповіді, але просто дуже цікаво зрозуміти, чи дійсно дрони можуть стати, ну, в перспективі, виходом, який замінить все. Бо багато каже, що так, так буде. Але я поки не зовсім розумію, як це можливо. Тому що ми про це ще поговоримо, на кожен дрон є свій реп.
І на кожен дрон є якась фігня інша. Ви ж бачите, як росіяни почали створювати спеціальні загони по боротьбі з VIP-вішками? А я з вами не згоден. Прошу. Це прекрасно, що ви не згоді. Заради цього ми і говоримо. Супер. Є така річ, як дуже широкий канал можливостей зв'язку і передачі радіочастотного сигналу на великій відстані. І він, як правило, базується від 400 МГц до 6000 МГц, тобто 6 ГГц. І це такий нереально великий шматок радіоефіру, який подавити одномоментно нереально. Це неможливо. Це задача, яку на даний момент ніхто не виконає. І та кількість систем радіоелектронної боротьби, яка має працювати в синергії і покривати секторально, секторно зони і діапазони, для того, щоб не дати змогу не пролетіти нікому. Це а оці російські зоопарки огромні, чи наші Буковелі, вони скільки приблизно прикривають? Мені цікаво. Ну, ці, ви розумієте, огромні, які 5 метрів. В середньому РТБВ базується від 40 до 250 МГц. Так мало, тобто все, що вище, вони вже не покривають? Це один амплифайер, один підсилювач, який генерує, як генератор сигналу. Таких генераторів там, сигналу в системі може бути різна кількість, там, хоч до 8. Но весь спектр нереально. Да. І чим більше ви розширяєте, скажімо так, РТБВ самого генератора сигналу, тим розрідженішою стає завада, і вона як сітка, це як сіткою мог бути. Розумієте, да, про що? Тобто пакети так чи інакше, вони... Не настільки направлений імпульс, ну я розумію. Вони так чи інакше, вони просачуються через ваш білий шум. А розумних завад на даний момент їх не існує. Таких, які би встигали би робити модуляцію сигналу і вибивати, наприклад, борт з наземки. Цікаво. Вона завжди різна. От будь-яка прошивка FPV і будь-які видозміни і втручання в алгоритм роботи там, телеметрії і налаштування там, польотного контролера і так далі, воно вже якось штамп самого сигналу воно змінює. І зробити розумну заваду ви просто не можете, бо ви не знаєте, в якому діапазоні, в якій частоті і де зараз з'явиться борт. Ви не можете підготуватися до нього, але летить він з дуже високою швидкістю. І сама телеметрія, вона не потребує дуже високих потужностей, а сама пеленгація зав'язана на потужності самого віддавача. Я вже бачу, що такий Буковель – це як новогодня ялинка світиться в радіоефірі, і потім туди прилітає смарт-снаряд. Так точно. Постійно. Тобто, грубо кажучи, чим більше реп, тим простіше його помітити і знищити звичайним артилерійським чи там ракетним озброєнням. А трон, він… Манюсінький, да. Там вати, там дуже мало потужностей для того, щоб передавати сигнали. І зараз пеленгація базується на відеолінках, на відеозв'язку. Просто я чому питаю, зараз дуже багато ці розмови зараз тим більше посилились. Раніше це було тільки в научно-фантастичних романах. Тепер, коли всі дивляться на те, як відбуваються бойові дії на нашому фронті, я думаю, багатьох людей трошки щелепи відвалилась від того, що вони бачать. Тобто, наскільки люди стають. Ну тобто, у нас по суті підземна війна. Люди бояться вже вилазити на землю. Бо постійно над лінією фронту на 20 кілометрів все видно. Постійно летить рой VIP-вішек. Ну тобто, я просто не розумію скоро, за чим там взагалі людині перебувати. А тим більше, наскільки я знаю, наші зараз ще випробовують безпілотні платформи, які мають, ну, по суті, замінити піхотинця на полі бою. От я чому і питаю, чи реально, щоб дрони замінили живу людину от прямо в окопі на самому передку? Чи це нереально? Для цього потрібна дуже висока інтеграція штучного інтелекту в алгоритми роботи системи. І найближча інтеграція, яка вже відбулася і тільки набуває обертів, це якраз таки машинний зір. Є відкриті бази протоколи машинного зору. Сам розробник, який їх там бере, з гітхаба, неважливо, де він там взяв цю базу, він може її сам наповнювати автомобілями, танками і так далі. Тобто машина сама визначає ціль, сама розуміє, що це, і вирішує, грубо кажучи, що тільки для неї... людина навчає цей протокол, вона його тренує. Це таке тренування в кавичках. І найближчим, я вважаю, таким етапом наступним самого розвитку цієї технології – це конкретно UAV, це крила, які будуть в режимі радіомовчання робити аналіз побаченого і збагачувати систему машинного зору для більш ефективної роботи. Чорсня так уже і діє, вони ж літає матка Орлан, потім літає 5 зал, які наводять умовний ланцет. Так це ж воно і є вже по факту, чи це не зовсім ще такий рівень? Ви маєте на увазі?
наведення зали, да, самого ланцета відбувається все одно за допомогою оператора. А, ну да. Зала виступає як ретранслятор. Вона підключається до борта самої зали, і через залу вже відбувається керування ланцетом. А ми ж теж так використовуємо. Там без подробиць, вона ж теж приблизно вже так, в принципі, вже діє. Це вже не нова технологія, скажімо так. Давайте. Ну, давайте я ще трошки по всяких технічних питаннях чисто для себе позапитаю. Якщо вам не цікаво, можете не дивитися, але, по-моєму, це дуже цікаво. Ми потім про більш такі попсові речі поговоримо, але мені просто, знаєте, що дуже цікаво? От ви сказали про машинний зір. Наскільки це зараз широко використовується на лінії фронту і у ворога, і у нас? Тобто, коли дійсно, повторюся, сам там носій, сам БПЛА вже, от, власне, як кажете, може визначати ціль. Вже ж є такі, наскільки я розумію, моменти, і я вже бачив відео і у нас, і у Русні. Наскільки це розповсюджено і якісно головне, давайте от так скажемо. Є в мене відповідь. Не досить розповсюджено, але це теж питання часу. Я так трошки стикаюся з продавленням своїх рішень, да, і донесенням контингенту ефективності наших речей. І це завжди дуже такий важкий процес, бо у всіх завжди є своє розуміння, свій якби устоявшися такий уявлення про те, як має виглядати FPV, чому він ефективний і чому він має бути таким. А я тут приходжу зі своїм рішенням і кажу, що машинний зір вирішить у вас такі-то питання. Але це трошки підвищить прайс, бо сама технологія машинного зору чогось коштує як розробка. І плюс сам процесор, який має бути на борту встановлений самого FPV, як я сказав раніше, він має мати певні потужності для можливості проводити обчислювальні операції на самому борті. Ось. І це в якісь ікси робить саму вартість дрону. Добре, давайте тоді спочатку, зараз ми повернемося до всіх тих моментів, але давайте ж спочатку про вашу компанію, чим ви займаєтесь конкретно, ну, якщо це не комерційна таємниця, тобто чим ви займаєтесь, ваша спеціалізація, коли ви з'явилися, що ви виробляєте, з ким працюєте, ну, наскільки це, звісно, повторюся, можна публічно говорити, тобто якими конкретно технологіями займаєтесь ви? Прошу. Компанія заснована ще була до початку війни, націлені були на роботу з об'єктами критичної інфраструктури для захисту від цивільної, скажімо так, малої авіації, там, діджайок там, і так далі. Я маю на увазі тих, хто грає. Мавік у нас вже авіація, я зрозумів, окей, добре. Іграшок. Ось, і аеропорти. Ви зараз як Резніков прямо. Дивіться, то ще весільний дрон скажете, все, вас проклянуть. Ні, в якому разі я... Займалися тим же діджаєм, ну і продовжуємо займатися. Аутели, сервіс, надання послуг, трошки в агро побували і... О, це бабос, агро це да. Трошки в агро побували і, як фінал, зараз це стало, да, дійсно, розвиток самої FPV-направлення, але це ми вже включили вже під час такі рейки війни, скажімо так, вже ставимо. Ви самі, от у вас є свої вироби окремі, чи ви щось просто, якби, от мені просто цікаво, чи ви виробник саме, тобто ви виробляєте якісь дрони чи ні? Я можу відповісти на питання. Конкретно, якщо говорити про виробництво як лиття, різка карбону чи там, паяння, там, плати, да, от, ні, паяння робимо. Є. Я до того, що самі компоненти ми все-таки купуємо. А, ну це понятно, всі купуються, ясно. Да, ну, ми їх не виробляємо, у нас немає потужностей або заводу з верстаками і станками, які ллють або ріжуть для нас якісь там елементи, плати, ми такого не робимо. Ну, плати ми замовляємо під технічне завдання, яке потрібне конкретно для нас, і ми бачимо його ідеальним на свою точку зору. Такий, скажімо, шаблонний базу як рішення, а вже у себе, щоб таємниці, скажімо так, наших інженерів не розкривати виробникам, а в себе вже ми дороблюємо все до ідеалу нашого бачення фінального продукту. Плюс через те, що дуже динамічна ситуація на певних ділянках фронту, і ви ніколи не можете знати, які частоти вам підійдуть, чи яка більша активність в нічний чи в денний час, і під кожного замовника потрібно робити вже предпродажні чи предвідвантажувальні роботи. І цим ми якраз таки займаємо. У вас хто замовник? Оце найголовніше питання. Ви працюєте напряму там з військовими частинами, ви працюєте з Міноборони, ви працюєте з ким? По-різному. Є різні, абсолютно різні контракти. І там, і там. Ми майже...
Тобто, грубо кажучи, на вас виходить військова частина, каже: здрасте, нам треба там умовно фіпівішки, ту-ту-ту, під таку-то там діапазон, під таке-те, і ви робите. Чи як? Трошки не так. Це працює. Ми все-таки пробуваємо цей шлях. Це не так, що там до нас дзвонять і таке. Та зараз багато хто дзвонить. Ми даємо своє рішення на безкоштовних основах. Щоб попробувати. З ціллю отримати фідбек від кінцевого користувача. І віддаємо різні речі, аналізатори спектру, там, шаленим вартостям. Не буду там озвучувати. Я до того, що будь-яке рішення, воно має бути відтестовано і протестовано на самому філді, да, на самому полі бою. І після, тільки після цього можна говорити про внесення даного виробу в потребу. І тільки після того, як воно внесено в потребу, є компетентні органи у кожної структури або державної установи, які відповідають за закупівлі і приймають рішення по закупівлі. І потім вже вони тільки до нас звертаються. Так, я зрозумів. Просто я маю на увазі, тобто, і ви ще, я так розумію, що ви представляєте, ви як ендорсер ще великих деяких компаній західних, чи я неправильно розумію? Так, німецька компанія Aronia, це лідируюча компанія в світі зараз по радіочастотним технологіям, у них якраз таки найширший РТБВ, це в ріал-таймі захоплення широти радіочастотного ефіру, ось, і вони роблять якраз таки, як на мою думку, особисто найкращі системи радіоелектронної розвідки. І боротьба. Вони готові це продавати в Україну? Вони не тільки готові, вони дають безкоштовно разом з Бундестагом. І таких комплексів вже дуже багато. Чого собі, що це в лісі здохло, щоб німці щось так передавали? Да. Це ж, а вдруг русські обідяться? Страшно ж? Ні, я ж не розумію, я жартую, але взагалі якби це не жарт. Німці вони дуже обережні з такими речами, особливо коли мова йде про подвійні технології. Тобто проблем взагалі не було навіть з початком широкомасштабного вторгнення, щоб ми вже, я так розумію, до нього ще почали з ними співпрацювати. Скоро так, так. Я ж кажу, ми націлені були на аеропорти і ніяких проблем не виникло. Тобто не було криків: ні, ми в війну не граємо, ні. У них є свої мотивації, свої цілі, і ми просто закриваємо їхні питання тут. Зрозумів. Добре, давайте тоді ще, от мені просто цікаво з точки зору виробництва дронів. От ви сказали, що ми там самі не клепаємо. Ну, ніхто не клепає, скоріш. Ну як, окей. Там корпус, може, самі там з пластику ріжуть, понятне діло, але, наприклад, плати, ясна справа, що голова приїжджає з Китаю. І оце, напевно, найтоньше місце, тому що я бачу вже, що Китай вже починає дуже серйозно в деяких моментах заважати нам. Я бачу, як в китайських заводах просто викупаються конвеєрні лінії, щоб вони просто простоювали по 2-3 місяці. Ну, це росіяни роблять, само собою, щоб це не продавалося в Україну. Чи ви з цим стикалися? І чи нема проблеми, в принципі, всього українського виробництва дронів, не тільки у вас, в принципі, будь-якого, враховуючи той факт, що ми то по великому рахунку найважливіші компоненти цих дронів закуповуємо Україну, яка, м'яко кажучи, зацікавлена в тому, щоб Росія не програла, щонайменше в цій війні. Окей, маю відповідь на питання. Як ви думаєте, що відбувається, коли жоден з виробників в Китаї не може поставити жодної центральної там плати або польотного контролю, польотного контролю? З'являється якась гондураська компанія, яка замовляє ці плати, да? Ні, просто з'являється ще один виробник. Це безумство. Поясніть, о, зараз викупати лінії, бо це не вирішить питання. Тобто, грубо кажучи, вони викупили, ну давайте просто. Попит породжує. Слухайте, ну це ж Китай. Рішення. Ну це ж Китай все одно. Там якби просто так нічого не з'являється. Тобто, якщо прийде команда закрить, вони закриють. І не продавати вони не будуть продавати. З'явиться наступний. Їх дуже там багато. Самих виробників і, скажімо так, гаражних роботяг, які готові в гаражах сидіти і це робити. А чому у нас тоді? Може, ми теж в гаражі маємо робити це? Чи ми не зробимо? У нас не така конкуренція. Да. У нас от, через те, що немає конкуренції, немає потужних замовлень і немає, відповідно, рішень. Є рішення, які люди намагаються робити по тій же різці карбону. Це такі базові речі, і вони вже досить так давно вже були запущені на території України, але вони не вигідні по ціні. Ціноутворення поки не лягає в ідею закупівлі і роботи. Ну просто розумієте, я прекрасно розумію, як ми ж Mavic, типу, формально в Україну ж теж не купиш, типа. А насправді купиш чи не купиш? От це теж велике питання. Ну, бо Китай не купити нічого. Да, це пряме обмеження самого виробника. Таких титанів, як DJI, вже ж вони контролюють. Власне. Але ж вони все одно не допиняють цієї великій кількості. Вон, власне, тільки що навіть офіційний ДОТ заявив, що вони там величезний контракт закупили там 4000 3T, 4000 3E і так далі. Тобто, значить, все-таки вони ж потрапляють якось. І
ми обходимо їх блокування і так далі. Тобто, значить, відповідно, неефективна історія росіян спробувати просто відрізати, щоб Китай нічого до нас не виробляв. Це неможливо. Ну, 4 тисячі, я вам скажу, це пиль. Це нічого, нічого, да? Для самого і DJI, і їхніх можливостей. А потреба, я знаю, набагато більше. І 4 тисячі куплено не через те, що все добре йде. А навпаки, тому що все складно йде. Через те, що да, процеси якраз такі успішно блокуються. Тобто, значить, це такі у росіян є успіхи в тому, що вони блокують нам китайські всі от, власне. Ми цього, на жаль, не знаю. Ну, я не знаю. Можливо, в них такі ж самі ситуації. Це може бути двосторонньою медаллю, да? Не обов'язково. Я не думаю, що у них якісь проблеми з Китаєм можуть бути. У них є он Сіньцзян, через який вони привезуть все, що хочеш. Хто перевірить, що вони там везуть? Хто там, там нікого нема. Ніхто це не перевірить. Ну, це скільки мені пояснювали, до речі, так вони і завозяться з Китаю через Сіньцзян, ну, через Уйгурський оцей от регіон, там, де нічого нема. Там, де заборона на прильот будь-чого, і вони можуть вам провезти хоч ядерну боєголовку, ніхто цього не помітить. Ну, може, американці. Це ви таке не зробите, бо все-таки радіо. Воно фонить дуже сильно, да, ви не вивезете. Так, ну, жарти жартами. Просто дійсно цікаво, наскільки це проблема. Чи може, скажімо так, Китай це нам взагалі прижати? Не так, що ми постійно знаходимо, так кажете, окей, там новий гаражний кооператив, там. Ну, вони можуть реально нам так прижати, що у нас все накриється? Я думаю, тазом. Що це дуже довгий і складний процес, і це не вигідно нікому. Я вважаю, що дана війна, вона вигідна лише безумцю і безумцям. От я-то з вами згоден, але, вибачте, Китаю не треба, щоб українські дрони стали краще за російські, погодитися. В тому числі. Це ж зрощення конкуренту, зрощення в країні, яка і так мала одні з лідируючих позицій в агро, ще й технологічного конкурента. Я впевнений, ну, це взагалі нікому не вигідно. Так, а тоді, може, Україні варто, ну, я не знаю, звісно, це дикі бабки, але почати вкладатися в те, щоб голову дронами самі почали розробляти, щоб тоді вже ми не залежали від китайців? Де їх взяти? От це я вас питаю, я дурний, це ви розумний, ви поясніть, де? Я ж не знаю, от мені цікава ваша точка зору. Чи це реально взагалі? Да, реально будь-що питання часу, а якого у нас, на жаль, немає. І вкладення йдуть якраз таки в те, що приносить максимальний бенефіт за короткий проміжок часу. Можна зробити такі дрони, як у DJI, вкластися великими грошима і витратити на це там 5 років. У нас їх нема, щоб зробити такий виріб. А от що саме критичне ми закупимо в Китаї, от то, чого точно у нас нема, і от прям це от найкритичніше, от давайте так скажемо, що це? Ну, мотори вже почали робити для впівішок, і наче такі непогані. Питання браку і небажання самих виробників, я вам часто скажу, так і вкладатися і нести за це відповідальність. Бо відділ контролю якості так трошки страждає. Ми брали декілька виробів на тести. Ми без претензій, нічого, я нікому нічого не казав, але це є, це факт. І я просто не хочу з цим мати проблеми. От все, що можу сказати. Мені ці проблеми, це і головний біль, який я буду мучити, я не хочу. Тобто простіше замовити в Китаї? Простіше, так. Да. На даний момент це простіше. І як виправити ситуацію, у мене поки самих ідей немає. Тут дійсно ви кажете, що було б доцільно зробити програму на державному рівні, вкластися в кредитування. Ну, що можуть побудувати завод мікрочіпів? Що вони трошки розправили, да, от плечі. Зрозуміли, що у них є якась подушка безпеки, за рахунок якої вони можуть працювати і робити помилки. Оце ключове. Вони дуже бояться постійно робити помилки. Да. І якщо цього не робити, да, то нічого не буде. Але ж, я кажу, питання часу. Наскільки будуть актуальні ці вкладення в майбутньому, ніхто не може вам зараз прогнозувати. І ніякої, звичайно, заміни китайським оцим от головам, грубо кажучи, теж немає. Тобто ні американські, нічого ні. На даний є потуги у деяких компаній, які хочуть зробити і машини ZIR дешевим. Там грозилися $280 за готовий польотний контролер з стеком встановленим модулів машинного зору. Так, це ж не дорого, да, це не дорого, але пройшов рік. Ніхрена нема. І нуль. Нулик, я не бачу ніяких рішень, результатів. Не кажу, що вони не будуть. Вони про це заявили і, скоріше за все, це щось роблять. Да, щось роблять. Але я ж просто кажу, що навіть компанії, які зараз живуть в мирний час, це канадська фірма, да, вона має материнські корні з Канади. І у них, я впевнений, є фінансування на все це, і на розробки, R&D, і за рік вони ще не дали рішення. А якщо це будемо ми робити, то я тоді не знаю. Ми молода країна, це треба теж враховувати.
Ми дуже молода країна. Молода країна, яка колись мала один з найкращих рівень радіо інженерів у світі. І все це успішно за 30 років. Я думаю, це не єдине. Ну, давайте скажемо, як не єдине, так. Да. Але це наше становлення, це процес нашого виходу. Хріново це, звісно. Тому що от ця залежність від Китаю, вона нам все одно рано чи пізно вилізе боком. Я впевнений, що росіяни це теж прекрасно бачать. Вони ж не дебіли. Вони прекрасно бачать ці моменти, оці вузькі горлишка, через яке проходить і вони, і ми. Тільки у них свої стосунки з Китаєм, а у нас які? Повертаючись до питання там ефективності, все решта, якими видами ви займаєтеся? Тобто ви займаєтеся, умовно кажучи, мультикоптери, там крила, FPV, там стратегічний рівень. Яким, чим ви займаєтесь? Найбільша ваша спеціалізація саме вашої компанії? Наша спеціалізація DJI – це по каналам, які нам вдалися розвивати з попередні роки. Дружні компанії залишилися, вони допомагають нам з поставками цих пташок. Крилами ви не займаєтеся? Я хотів колись почати спілкування з Quantum System. Це німецька компанія, у них є непоганий дрон-вектор. Вони навіть пішли на контакт, запропонували мені на той момент безумно вигідний контракт, але дуже дорогий, і я не міг його собі дозволити, скажімо так. Вони мені запропонували викупити у них оверсток, перевиробництво своїх пташок і стати представником на території України, але за це попросили 100% авансовий платіж, бо їм була потрібна оборотка. Ну, це, да, це, звісно, складно. Там дуже була велика сума. Але зараз, звісно, от, звісно, зараз би ви, я думаю, золотіліся. Якби тоді знати, звісно, що так буде. Ну, да, то ну, таке. Да. І на даний момент вони дуже успішно справляються самостійно. Навіть відкрили в Україні тренінговий центр для тих пташок, які передаються з Бундестагом, да, на пару в Україну. І проводять курси, лекції. Нормально, це теж нормальна практика. Ні, просто тебе питаю, тому що да, я от бачу, що таких от у нас практично нема виробників, які могли б займатися всіма спектрами. Тобто це вже дуже крупний виробник. Це нереально, так? Да? Це нереально. Це штат людей вже просто буде такий перероздутий, і відділи почнуть захльобуватися в комунікації між один з одним. Це я вам 100% кажу. Це займатися круто, всім... що ти один виробник, і ти, у тебе пакетна пропозиція, у тебе є і мультикоптер, і FPV-шка, і крило, і стратегічний рівень. І ти такий, хопа, Міністерство оборони, так, бурум, і у тебе одразу контракт на 100 лямо. Ідеальний варіант. Ну, цей контракт, я думаю, в якихось моментах може стати несумісним життям, тому що такі комплексні рішення. Оце хорошо, заносити, да. Причому, що конкуренти ж, да, душать, да ладно, я жартую, друзі, це так. Ну, просто я до чого веду, це знову ж таки до питання, наскільки ми можемо наситити реально своїм власним виробництвом потреби Сил оборони України. Тому що, я так розумію, що все одно, фактично, жоден український виробник не має прямо там гігантських масштабів виробництва. Я правильно розумію? В будь-якому випадку ми закриваємо ці потреби на даний момент, якщо ми говоримо про FPV, і що вважати за виробництво? Ну, я вважаю, що в мене все-таки виробництво, бо я вкладаюсь в процеси інтелектуально, фізично, і сидять хлопці, як ви казали. Чи не буде комерційної таємниці вас питати, скільки об'єм, чи це не треба питати у вас на місяць? Окей, плюс, все, питань нема. Ну, скажімо так, це десятки тисяч. На що? На рік? Окей, місяць. Місяць, десятки тисяч. Чи ні? Ні, такі потужності. А, ну от власне, да. Так це все всіх так. От да. Тому теж питання. В тому то й проблема. При цьому у нас там президент каже, давайте мільйон дронів. Та тільки за. Хто їх виробить? От я чому згоден. Питання. Я от мені цікаво, як виробника спитати, це реально? Я згоден. Це дуже, по-перше, небезпечно тримати таку машину в одному місці. Ну, ракета прилетить, бачимо, як це вже буде. Це буде дуже привабливий об'єкт для ураження. І така стратегія, як розрідженість, вона, можливо, зараз себе виправдовує. Тому що, по суті, ну, немає таких сильних, цікавих виробників, які б стали би ціллю. Крім державних, окремо, великих. Да, або державних, да, на державному рівні. От і все. Але ж це, розумієте, виходить тоді, якщо маленькі, розсереджені маленькі, ми тоді не можемо запустити якийсь долбаний концерн Калашникова, який хреначить у ньому FPV-шки, яким КАМАЗами привозять на фронт. Русні, я так, на тобі КАМАЗ, FPV-шек запускай. Можливо, ситуація зміниться з концепцією купола, якщо нам вдасться реалізувати ізраїльський формат захисту повітря. Хоч що, чогось. Ну, да. І ми зможемо забезпечити безпеку певну. Якоїсь території регіону. Якоїсь території, тоді можна буде про це говорити.
Але мільйон дронів, тобто при такому розкладі, як зараз, це реальні цифри? Хоча мені казали, що треба 5. Ні, це реально. Це реально. Це реально. Навіть от з тими от можливостями, які у нас зараз от є в серці виробників. Дуже популярні зараз є розробки у деяких виробників, українських в тому числі, по автоматизації виробничих процесів. У них навіть є вже системи автоматичної пайки на регулятори моторів. Ну, це клас. І виглядає непогано. Це круто. ЧПУшечка, яка сама паяє. Клас. Ну, тут точно ракета должна прилетіти, якщо таке буде, бо що це для росіян прям ціль номер один. Це дуже цікаві речі і, не знаю, це може погано так казати, але те, що я споглядаю тим, як ми зараз розвиваємося, і все-таки, хто б не казав, що ми там перестали об'єднуватися, ми об'єднані, я це вважаю 100%. Ми не сваримося, ніхто з, навіть якщо це конкурентні компанії, не сильно якихось там сварок не заводить. Всі ми працюємо і всі ми щось робимо, і це мене радує. Наскільки просто для вас от, співпраця саме через Міноборони? Тобто, ну, понятно, у нас же зараз будь-яка бригада має, так сказати, тим більше зараз свій фонд, коли вона може напряму з вами, як з виробником, працювати, а є Міноборонівський рівень, де треба пройти прийомку, там пу-пу-пу-пум, висновки, але там і контракти більші. От як вам цікавіше це працювати? Це виключно питання досвіду. Якби з нуля б не поставили і сказали, заключи контракт з Мінобороною, ну, я плакав би, напевно, да, бо це дуже важкий процес і складний. З часом, коли ви починаєте вивчати ці елементи, вкладаєтесь ключове в співробітників, бо самостійно розібратися в процесі ви не можете. Вам потрібні тендерні фахівці, фінансові фахівці, юристи, які сядуть, вичитають, зроблять, зведуть все це в одну кучку, ви з ними сядете це, да, це розберете, да, ви з ними сядете, це розберете, подаєте всі заявки, пройдете всі процедури, пройдете випробування. І в процесі вже вивчення, я вам скажу так, що потрібні контакти в самих вже структурах, вони самі з'являються, бо ви консультуєтесь, вас переводять на відділи, ви знаходите, о, з цією людиною я можу попрацювати по тестовим полігонам і отримання у нього сертифікату випробувань. І він мені напише рецензію по моєму виробу, що такий-то, такий-то день були проведені з моїм виробом, такі-то випробування. І я з цим виробом вже можу щось робити із цим сертифікатом. Це вже якісь далі йдуть процеси. І воно само так. Це вже як просто цей шлях треба йти. Ну, от у вас є контракти успішні саме з Міноборонівського рівня? Є. Є. Ага. Тобто ви вже цей шлях пройшли? Так. Ну, я вас вітаю. Це вже, значить, ви не даремно народились на цей світ, якщо ви пройшли хоч один бюрократичний цей ужас, який очікує будь-яку людину, яка працює з українською державою. Значить, ви вже успішний бізнесмен. Це точно. Бо не так страшно виробити хороший ФПВ, страшно піти його продати українській державі і поставити. Чи я не правий, це я зараз мушую фарм. Ні, просто час. Я ж кажу, час і небажання більшості вкладатися в те, що їм не очевидно. Я кажу, фахівців. От дуже багато людей нехтують високоякісними, високорівнівими юристами і фахівцями, які можуть просто розібратися в питанні замість вас. До речі, от а такий... вони коштують гроші. Вони гроші коштують. От я якраз тоді про фахівців, раз ви згадали, це дуже хороша тема. Наскільки для вас є проблеми, ну, тобто я зараз, це, друзі, якби, може, для когось звучить погано, але дивіться, от бронювання, коли ти читаєш про бронювання співробітників цирку, можна я не буду це коментувати, бо потім опять Нацрада буде претензії мати, що я матюкаюсь в ефірі. Але от коли, наприклад, мова йде, що ти не можеш знайти нормального людину, яка за станком може стояти, це от просто жесть. Ти не маєш знайти нормального працівника, нормального інженера, і їх зразу мобілізують. І я розумію, що потреба величезна. Чи є у вас проблема з хорошими спеціалістами? І от як ви це вирішуєте, це питання? Воно стихійно якось відбувається. Це як? Стихійно? Якісь аспекти ми закрили відразу і без проблем, а потім, коли повернулися до розширення відділу, з'явилися проблеми. Угу. Якісь аспекти не могли закривати місяцями. Відгуків не на вакансії немає, і хантингом займалися, і все, що завгодно робили, шукали людей, немає, немає, немає. Потім бабах, і на ринок вивільнюється якась певна кількість персоналу з незрозумілих причин з інших компаній. Вони приходять на співбесіди. Так, все і... це стихійні явища пікові, да? Десь стає гірше, десь важче. В будь-якому випадку саме складне, що мені доводилося знаходити, це все-таки юрист і радіоінженер.
Оце радіоінженер – це дуже вузькопрофільна така спеціалізація, і таку людину, я думаю, навіть в мирний час знайти дуже важко. А толковий юрист, який все-таки… Тож країна юристів-економістів нещодавно була. Вони ж є різні. Кого не спроси, зразу юрист. Ти хто юрист? Понятно, слідуючий. Ні, ну і серйозно, їх стільки, як собак не різаних. Що, проблеми реально мають, знайти? Є ті, хто мають просто адвокатський досвід, є ті, хто мають досвід там… не мають досвіду ведення господарської діяльності, скажімо так. Я зрозумів. От юрист без досвіду ведення господарської діяльності, він не корисний компанії. Яка постійно не судиться, скажімо так. Якщо вона постійно там в якихось розборках участвує і в неї якісь є претензії, то тоді їм потрібен адвокат, а не юрист. До речі, а от як вам ідея, ну, в принципі, це ідея, яку, я знаю, що ви зараз знову скажете, нема часу, але тим не менше, ну, історія вирощувати спеціалістів, наприклад, там, знайти талановитого студента. Так, ми таке робимо зараз. На другому курсі КПІ і от там. Так, так зараз і робимо. Тобто, понятно. Все-таки якийсь костяк ми сформували, ось, і на даний момент, да, і вкладаємося в більш мало кваліфікованих працівників. Тобто, грубо кажучи, берете студента і вирощуєте його? Так. І це ефективно? Поки є результат, скажімо так. Тобто, хлопці, які приходили з бажанням, головне бажання, я вважаю, що якщо є бажання, то можна, в принципі, зробити будь-що, якщо воно, в принципі, в тебе є. То ті, хто починали з пайки регуляторів моторів, на даний момент можуть самостійно збирати, ну, мати, скажімо, лінію, да? Зборки від нуля до фіналу. А дехто як сидів на пайці регуляторів мотору, він просто не хоче розвиватися, йому це не цікаво. Наскільки, в принципі, велика от проблема у нас, от це вже точно питання велике з приводу, тому що який в нас нафіг розвиток БПЛА, якщо у нас величезна проблема з інженерією, з кількістю спеціалістів. Взагалі ця проблема, в принципі, в форматі держави є чи ні? Так є, у нас виїхало і мігрувало дуже багато кількості населення. Угу. І плюс мобілізація. Так, да, у нас є ці проблеми. Це очевидний, я вважаю, такий аспект. До речі, в плані, от цікаво, знову ж таки, ви як виробник, в тому числі БПЛА, наскільки реально залучення якихось іноземних інвестицій на даному етапі? Це реально? Поки ситуація не стабілізується, нічого не буде залучено. А якщо є якісь військові? Я маю свою думку з приводу включання Сполучених Штатів з Британією в захист Ізраїлю. Це причиною, все-таки, моя думка особиста, це наявність інвестицій. Їм є що там захищати, у них є об'єкти інтересу. У нас об'єктів інтересу на даний момент я не вбачаю. Навіть в агросекторі у нас абсолютно всі наші компанії. Ну, хто у нас є? Байер. Ну, Байер – це селекційна компанія, у них немає великих полів. Ну, воно їм не треба. Вони гібриди вирощують, їм там гектари, сотні гектарів, тисячі, їм вони не потрібні. А хто в нас є? Ну, я можу перераховувати, я думаю, вони всім відомі ці компанії, але вони українські. Що їм захищати? Нащо їм сюди лізти? У них немає тут активів. От тому питання. Ну, дивіться, зараз Україна перетворилася, ну, подобається це нам чи ні, але давайте правду скажемо, в найбільший полігон у світі. В реальному часі, правильно? Так. Чому б вам, ну я не знаю, чи це реально, от, наприклад, чи є можливість, наприклад, тут є компанія, яка виробляє там дрони і для військового якогось, щоб вона вклалася в вас там на якихось умовах, чи це нереально, вони не будуть цього робити? Ні, я думаю, що ніхто цього робити не буде. Це по-перше. По-друге, всі захочуть на даний момент, я впевнений, вбачаючи, скажімо так, тендітність процесів, драконі тарифи будуть. Я прям кажу 100%. Тобто ніяких інвестицій, поки не закінчиться бойові дії по великому. Навіть в такі от військові, по суті, технології. Так. Простіше робити своє рішення, і всі цим зараз марять, навіть європейські країни, робити своє рішення і постачати його на територію України як постачальник через канали дистриб'юції. І ще й заробляти на цьому гроші. Так, це для них більш проста і зрозуміла схема, ніж вкладатися грошима повзно куди. Бо така у них зараз іде риторика з приводу нас. До речі, з вашої точки зору, я там, не знаю, жарт не жарт, читав на днях, що там є якась компанія, яка у нас розробила замінник Мавіка під назвою Шмавік. Ви чули про цю новину? Так, я чув, я бачу. Що це таке? Характеристики, параметри. Це взагалі адекватно? Ну, типу, з точки зору, є сенс про це говорити взагалі, як реальний замінник от тому мультикоптеру, який використовують всі постійно, і це як зубна щітка в армії. Настільки швидко воно використовується. На даний момент, я думаю, що вони не конкурентні все-таки Мавіку, так чи інакше, бо ціна якість самого виробу діджеївського, вона набагато більша. Так, да, вони більш гнучкі в плані радіочастот,
і зміни їхньої додавання через те, що у них просто закрита система роботи протоколів DJI, і він їх нікому не відкриє, щоб не робити маніпуляції. Не дозволить цього. Вони просто більш гнучкі і виглядають вигіднішими. Те, що не маєте, можливо, красивого корпусу, я на це ніколи не звертав уваги, да, то все єрунда. А побачимо з часом. Треба ефективне тактичне застосування. Я тільки за те, щоб будь-який виробник починав свій шлях, як би це не було б, можливо, важко, да, але з безкоштовно переданих одиниць і проведених дослідів на бойових умовах, не на полігонах, де стоїть якась застаріла версія якогось ребу, і всі пишуть, що да, пройшло. Не пройшло. Ну тоді давайте до такого стратегічного рівня, просто ваша точка зору, якщо в цілому оцінювати нас і наших ворогів. Хто лідирує? У кого перевага? В чому? Де? Як? Яким чином? Просто ваша загальна оцінка. Окей. У будь-якому випадку лідируючу позицію, я думаю, до кінця війни буде займатися таки Росія, бо вони до цієї війни готувалися. І готувалися не один рік, це було десятиліття. Про це говорить застаріла компонентна база використання деяких їхніх рішень, які вже давним-давно зняті з виробництва, а досі мають в наявності і комплектують свої технології, скажімо так. Це говорить тільки про те, що вони викупили дуже і запасли дуже великий сток певного типу компонентів і обладнання, необхідних для ведення бойових дій і цієї війни. Оце наша ключова проблема на даний момент. Ми просто, як я сказав раніше, більш молода компанія, не готувалися до цієї війни і зараз тільки наздоганяємо. Але в будь-яких перегонах завжди перші етапи вже всім відомі в світі і так далі, вони проходяться дуже швидко, ці рівні еволюції. З часом все дойде до того, що конфлікт просто застине через недостачу нових ідей і якогось освіження, скажімо так. Ну просто, наскільки я розумію, у росіян є одна найбільша перевага, вони дуже швидко все масштабують, на відміну від нас. Оце те, про що ми з вами говорили, що, як понятно, що ми змушені розпорошувати виробництво, якщо ми не можемо... Якщо порівнювати лоб в лоб, да, у них ми Алабугу 120 мільйонів. Ні, я навіть не про це, ми Алабугу не можемо побудувати. Якщо ми побудуємо Алабугу, то тут прилетить 20 калібрів і Алабуга закінчиться. Відповідно, а у них є концерт Калашникова, який робить, може, гірші ФПВшки, ніж наші, але їх просто більше. В 10, ну не в 10, окей, зараз може вже не в 10, але в 2-3 рази все одно ж більше їх. Треба переходити на ізраїльський формат і максимально туди рухатись. Тобто, що ви маєте на увазі, поясніть, будь ласка? Зробити певний купол, захищену територію. Тільки це нам дасть якусь більш-менш уявлення безпеки і можливе залучення інвестицій. Ну, будь-яке ППО можна прорвати, ви ж розумієте. Можна взяти, запустити 100 ракет по одному ареалу. І що там у тебе стоїть? Ну, будь-що у тебе там стоїть. Все одно тебе в якийсь момент просто не вистачить ракети. Тебе то все одно накриють. На жаль. Все зрозуміло. Ми не воюємо з чимось маленьким. А історія з виносом виробництва за кордон – це невигідно економічно виходить? Я думаю, що цього просто ніхто на це не піде, на цей крок. Чому? Це ризики. Ви виїжджаєте за кордон і будете наймати іноземців, ви будете... А якщо українців вивезти? Це теж ризики. Ви не знаєте, що відбудеться з вашим виробництвом, з якимось проміжком часу. Не поодинокі випадки, коли люди, здобувши досвід, забирають команду і просто ходять. Їх схантять, я вас запевняю, дуже швидко. Це такий, в них є гроші, у нас їх немає. Ми живемо за дотації, які отримаємо від партнерів і від того бізнесу, який зараз якось працює. От бачите, шановні глядачі, що ти от просто ви коли от чуєте там виробництво дронів, от може комусь ви чому так в такі деталі злазимо? Просто щоб ви розуміли, скільки підводних каменів у всій цій історії є насправді. А то багато хто реально ну думає, що типу, та що там взяв, там купив, сіл, там спаяв, от є ФПВшка. Ну ні, друзі, так просто це не працює. От ви зараз чуєте, скільки тут реально проблем виникає. До речі, як вам ідея з приводу, що в кожному, значить, гаражі по дрону треба поняти?
Ну, не міг не спитати вас. Це як ініціатива з приводу залучення нових людей, бо все-таки є дефіцит інженерії. Як посил «включайтеся в роботу», я вважаю це ок. А як посил, типу, дійсно робити самому, самостійно, ну це погано. Я вам поясню, бо людина, яка не має досвіду і зібрала цей дрон, і передала його комусь військовому чи компанії, яка замість нього це передасть, я маю на увазі там державна, да? Неважливо, що він з нею зробив. Потрібно зробити перевірку, реверс інженіринг, подивитися, що він там наробив, що він там напаяв, щоб того, ну, щоб військового не відірвало там руки під час там налаштування його там чи під'єднання БК там, чи щоб він не перевернувся під час зльоту. Він ж не знає, як там налаштовані мотори і так далі. І якщо там починаються знаходити помилки, зачасту це доводиться розбирати весь дрон. Ви його просто розбираєте і потім знову збираєте. На фронті. Це подвійна робота. Ну, звісно. Це подвійна робота. Простіше ж один раз зібрати і віддати. Просто пан Федоров, я думаю, пам'ятаєте, в нього ж була така аргументація, що, мовляв, ви зберете, відправите державі, ми перевіряємо, якщо ок, ми у вас його викупаємо. Як вам, в принципі, такий підхід? Наскільки він адекватний? Ну, не це ж не я придумав, це міністр сказав. Якщо я був чук. Я, вибачте, маю таку теж думку, скажу російською, отрицаю, предлагай. Якщо ви чимось не згодні, ви маєте запропонувати альтернативу. І яка є була альтернатива? Запропонована альтернатива людині, є. Якщо вони сказали не ок, от мені цікаво, вони йому його повертають, ну, да. І кажуть, типу, ну, не ок. Ну, забирай, так. Да. А чому? Чому вони його не дороблять самі? Вони ж дають йому компонентну базу. Бо я знаю, це хороше питання, до речі, це хороше питання. Вони ж, я знаю, що у них є форма, по якій можна було перейти і закупити компоненти доступні, да? Не самому придумувати щось, а були інструкції, прямо інструкції. І якщо людина допустила помилку, то виправте замість неї. А це ж, ну це те, ну наскільки це от ускладнює процес? То я ж кажу, це дуже подвійна робота. І з цього приводу, ну, думаю, не ок. Як посил, щоб люди почали змінювати, можливо, професії і звернули увагу на більш, можливо, цікаві зараз і діючі сфери бізнесу, або де можна щось там зробити, або допомогти. Це, так, да, це для мене це нормально. Тоді давайте кружки Юнова, там, не знаю, дроновода робить. Ефективність буде, мені здається, трошки більше. Ну, школ зараз вистачає. Я вважаю, що якраз таки в школах проблем немає. І школ і поганих, і не дуже, а і дуже добрих відкрилося дуже багато. І вони рівень свій піднімають з кожним днем. Я думаю, що скоро поганих не залишиться взагалі, залишиться середні і високі. До речі, з вашої точки зору, от якщо порівнювати, ну, я думаю, ви більш-менш розумієте, хто з того боку, з боку ворогів займається тим же, чи і ви. Ну, тобто, умовно, дронами, виробництвом дронів, ви розумієте, чи хто ці люди? Ні, хто вони задача. Конкретно, от ви, я думаю, ви з ними там могли десь перетинатися, розуміти, хто це взагалі. Тобто, до цього таких задач не було. Я знаю дистриб'юторів DJI, наприклад. Ну, я чудово розумію, що це за компанії, бо в DJI я дуже давно. А так, то по FPV. На що мені це витрати? Вже я так просто часу, чому, якого немає. Я чому питаю, тому що тут така усталена думка, що от одна з наших переваг над ними, що у нас це такий більш якісний рівень дроноводів масово, ніж у них. Ми раніше почали використовувати ці ідеї і технології. У них, вибачте, орлани були у них масово. У нас рівень людей набагато вищий інтелектуально, я вважаю. Нас, навіть так? Да, у нас, я вважаю, що люди задають питання, і дуже розумні питання, і правильні питання. У них цього не роблять. От чому? Тому що, типу, все на потоки, і, типу, що поки начальство не приказало, нічого не робити? В тому числі. Там просто навіть немає розуміння, що відбувається, чому відбувається, що з ним коїться. Угу. Тобто, по великому рахунку, і ви, а коли, як ви думаєте, ну, це складно, звісно, прогнозувати, але це, от, як ви сказали, оцей потолок, коли вони, і ми приблизно опремося в цю стелю, коли це може відбутися? То, я думаю, це вже наближається. У нас вже з'явилися дрони, які можуть вражати цілі на далекій відстані. Зараз, вони теж? Зараз подивимося, чим закінчиться ідеї історії РАМ? Деяких виробників по дронам-перехоплювачам. Так, дуже цікаво. Бо дійсно системи РЕП втрачають потенціал і, що, як я сказав, широта активного ефіру, в якому завжди щось є, дуже велика, і впоратися з нею майже нереалістично. І ми не знищуємо дрони. Якби ми їх знищували,
а не просто, знаєте, як вдарить по ручкам, що, що ти сюди залетів, тут реп стоїть. А знищити конкретно борт – це зовсім інший. Що він так раз впав. Да. І подивимось, чим закінчиться ця історія. І я думаю, що на даний момент всі інші технології, це вже ще технології, вони будуть потребувати дуже великих капіталовкладень, капіталовкладень, часу, інвестицій і так далі, автоматизації процесів. І на це вже підуть роки. І на цьому, я думаю, все і закінчиться. Ну, в будь-якому разі, дуже дякую за, ну, мені точно було цікаво вас послухати. Повторюся, Андрій Штепа, співзасновник компанії Air Unit. Дякую вам за цікаві оцінки. Ну, оце до питання, чому от дуже часто багато хто говорить, що у нас йде заморозки конфлікту і по Ірано-Іракському сценарію, тому що от це те, що сьогодні сказав пан Андрій, що в якийсь момент часу дві сторони починають доходити до моменту, коли ні вони не можуть більше, ну, а ми... І ми не можемо більше на даному етапі. Ну, що робить? А що робить, ми побачимо трошечки далі, що буде. Дякую вам за розмову. Побачимось, почуємось.